Прихильники східної філософії та екзотичних теорій світобудови вважають гору Кайлас, що в Тібеті, центром землі, через який проходить імовірна вісь Всесвіту. Це дуже енергетичне місце, куди дуже багато людей прагнуть піти для того, напевне, щоб усвідомити своє місце в цьому житті, щоб побудувати і організувати, спланувати, да, своє життя. Адже гори має таку властивість по-іншому подивитися на життєвий процес. Тібетці називають гору Кайлас Канг Рінпоче, що означає «сніжна коштовність». Поруч з Кайласом розташовані два озера, які люди також наділили містичними властивостями. Загадковості Кайласу надає і той факт, що на його вершину ще не ступала нога людини. Дуже багато було спроб зробити сходження. І останнє, в минулому році, експедиція із Іспанії вже налаштувалась, все підготувалась, але їм не дають це здійснити паломники, які туди постійно ходять. Буддійські паломники. Вони говорять, що гора Кайлас священа. А усе загадкове вабить людей, особливо із небуденною уявою. Організатори фотовиставки планують безкоштовні відвідини її для школярів і студентів міста Хмельницького та області.